Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 січня. Сьогодні у випуску. Просторі приміщення та сучасне обладнання. У Сумах відкрили другу чергу дитячого садочка «Яблунька». Жовті газетні кіоски відійшли у минуле. Сумська дирекція «Укрпошти» закрила мережу торгових точок. Живе і працює в Україні. Сумський концерн «Нікмас» підтримав загальну державну акцію. Просторі приміщення, яскраві іграшки та сучасне обладнання. У Сумах відкрили другу чергу дитячого садочка «Яблунька» на Хіммістечку. Із вихованцями оновленого дошкільного закладу спілкувалися наші журналісти. Ярославу завтра виповниться лише 2,5 роки, проте хлопчик вже ходить до садочка. Тут, говорять батьки, йому подобається. Ми пішли сьогодні з задоволенням, він навіть не плакав, роздягнувся, передягнувся, взяв свого улюбленого ведмедика і пішов до групи. Групу «Карапузи» розмістили у щойно збудованому другому корпусі дитячого садочка «Яблунька». Будівництво розпочалося у липні 2016 року і в 2017 році до кінця року закінчилося. Добудували всі недоробки, все зробилося, те, що просилося, всі вимоги виконані. І тому, так як обіцяв міський голова, у 2018 році ми відкриємося, так на початку 2018 року ми відкрилися. На сьогодні оснащення, обладнання, все закуплено і нічого не потребує садочок, ніяких додаткових коштів. Все є. Ми знаходимося зараз у спортивній кімнаті, далі ви подивитесь музичну залу, хоча в них іще одна є музична зала невеличка, а тепер садок великий. Харчоблок повністю обладнанням заповнений, все для того, щоб діти відчували себе щасливими і задоволеними. До нового корпусу садочка набрали 120 вихованців. Вони займаються у 4 групах. Іще 4 розміщуються у першій частині будівлі, яку звели 2 роки тому. Гостей діти зустрічають із танцями та піснями. До малечі приїхав і міський голова, тож діти не втрачають нагоди заколядувати. У мене жальні чобітки, маю теплий кожушок та колосні темі сок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Окрім цукерок та іграшок, отримують гроші на подарунки. Садочок «Яблунька» зведений за сучасними вимогами. Харчоблок із гарячим та холодним цехами та коморою, медичний кабінет із окремою процедурною, музична і спортивна зали та якісний ремонт у групах. На будівництво цього дитячого садочка другої черги у нас пішло 8 мільйонів і 500 тисяч пішло на повністю на все обладнання, на облаштування повністю цієї другої черги. В планах, головне завдання було, щоб на Хіммістечку не було черги, тому що черга була тут і дітей водили на СКД. З міського бюджету вже виділили кошти на облаштування ігрового майданчика у дворі садочка. Міська влада також планує зведення ще одного дошкільного закладу на вулиці Героїв Крут. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Жовті газетні кіоски відійшли у минуле. Сумська дирекція «Укрпошти» закрила мережу торгових точок з періодичними друкованими виданнями та листівками. 2 січня у Сумах припинили роботу усі 11 газетних кіосків «Укрпошти». В оголошеннях, що на них розміщуються, сумчанам рекомендують купувати періодичні видання у найближчих поштових відділеннях. Звісно, це дуже погано. Люди ходили, все время привикли, і все, як це без кіоска в місті. Я плохо відношусь до цього. Незручно. У нас відділення далеко, ходити до відділення не будемо. Будемо покупати десь в другому місці. Я покупаю кросворди, газети, програму.
Думаю, що потрібно, щоб були кіоски. Та я зараз мобільним пользуюсь, так що, ну, як-то раніше, да, а зараз одинаково. Не дуже помітив, я хотів би календарчик купити. А раз коли закрито, піду тут вже на супроводність поштове відділення. Звичайно, зараз дуже всі не розстраюються, тому що в основному інтернет существує, тому газети, я не думаю, що зараз дуже вони у нас користуються спросом. Чому кіоски закрилися, пояснює керівник сумської дирекції «Укрпошти». Да, действительно, мы прекращаем работу киосков в Сумах и несколько киосков в Сумской области. Связано это с тем, что первый фактор, они являются малорентабельными. Второй фактор, чтобы привести их в рентабельность, нужны очень большие капиталовложения и изменения тарифной политики. И третий фактор, они абсолютно не расположены, не обладают никакими человеческими условиями труда. И в принципе их там организовать на данном этапе развития Украины почти невозможно. Ігор Сумарока додає, працівникам кіосків запропоновані інші робочі місця – у відділеннях та центрі обробки пошти. Свою згоду дали дві людини. Що стосується скарг від громадян, то їх до дирекції не надходило. Після закриття торгових точок Сумська «Укрпошта» планує зосередитись на розвитку інших напрямків. То, что мы сейчас будем делать, это улучшение условий труда сотрудников, улучшение условий пребывания клиентов. Там вы можете уже видеть, что некоторые отделения мы открыли новые, одно перевезли. Сейчас заканчиваем ремонт и еще тоже презентуем эти все отделения. Будем активно развивать адресную доставку. Дмитро Сімененко, Максим Ткачев, АТВ. Сумський концерн «Нікмас» підтримав загальнодержавну акцію «Живий, працюй в Україні». Колектив машинобудівників, продукція яких успішно реалізується як на внутрішньому, так і на ринках 34 країн світу, відчиняє двері для всіх, хто вміє і хоче працювати. Концерн «Нікмас» – інженірингова компанія, виробник широкого спектру компресорного енергетичного обладнання для нафтогазової та гірничорудної промисловості, хімії та нафтохімії, залізничного транспорту, електроенергетики, машинобудівної промисловості та сільського господарства. Бренд, який знають у всьому світі. Завдяки інноваційним розробкам і новаторським підходам концерн став потужним лідером машинобудування в Україні. І по результатам 2017 року ми можемо чітко сказати, що ми подняли обороты к 16-му, 35% выросли. То есть стратегия выбрана правильно. Стратегия заключается в том, чтобы полностью вектор положить на инжиниринговые проекты, инжиниринговые решения для наших клиентов. То есть это комплексные крупные контракты. И в компании наконец-то мы, как говорится, донесли до персонала о том, что проектное управление – это тот инструмент, который позволит развиваться, и он дал уже вот эти результаты в 2017 году. Компанія зберегла і примножила своє виробництво. Є успішною на внутрішньому ринку, а понад 80% продукції постачає до 34 країн світу. Розробляють унікальні комплексні проекти під ключ, створюють інноваційні продукти, що відповідають вимогам часу. Саме така діяльність затребувала більшої кількості персоналу. И мы увидели того, что нам не хватает, как говорится, уже рук, ног, голов, и особенно молодых. Здесь испытываем вот именно по рабочим специальностям, по конструкторам, по технологам. Очень много работы для конструкторов. Даже в это сложное время у нас тематический план составляет на год более 100 единиц новой техники. Основное требование к кандидатам – это желание работать. Это желание работать. Всему остальному как бы можно научиться, ну и, естественно, необходимы определенные базовые знания по технической части, по компрессорстроению, по проектированию. Это работа с различными программными продуктами. В минулому році «Нікмас» відкрив 120 проєктів, в черзі на затвердження – ще 170. Цьогоріч керівництво запланувало зростання обсягів виробництва у 2,5 рази. Рост в 2,5 рази. Ну, это существенный рост для любой компании, какой бы бизнес ни был. Мы ощутили нагрузку и по 35% роста. В 2,5 раза компания очень серьезно все перевзвешивает, определяет все ресурсы. И один из ресурсов – это, конечно, человеческий, по которому у нас большие знаки вопросов. Мы не ограничиваем штатное расписание. Аби розказати і показати, що в Україні можна працювати, отримуючи гідну зарплату, підприємство відкрило двері для відвідувачів. Через проектное управление мы видим, что молодой выпускник там
вуза, он может буквально за год, за два стать руководителем целого бизнес-направления. Люди, которые придут на работу, то, что мы можем предложить, однозначно это конкурентная базовая заработная плата, это однозначно. И открыто могу сказать о том, что неограниченный доход вверх. У нас сотрудники в прошлом году смогли в проектах получить премии, равные их годовому базовому доходу. І більше того, тобто хто як себе проявив. Більше півсотні сумчан прийшли на презентацію підприємства, ознайомилися з виробничими потужностями та поспілкувалися з працівниками. Для багатьох, зізнаються, було б цікаво працювати у концерні. А ви по спеціальності хто? Контролер готової продукції. Я завжди, допустимо, ходила там в білих халатиках, там, ну, як-то так, ну, я на такому підприємстві не працювала. Це для мене просто новинка, скажімо. Ну, Кросметал слухав. Що слухали? Ну, так, хорошего. Да, предприятие работает, в принципе, отношения руководства так в плюсе. То есть будете дальше интересоваться трудоустройством? Ну, да. Так як багато наших підприємств по місту заборгованість по заробітній платі, але або інші якісь фінансові складності, а НІКМА – стабільно працююче підприємство, так як у нас зараз проходить по всеукраїнська акція «Живи та працюй в Україні», то НІКМА безпосередньо є таким нам роботодавцем, який пропонує нашим жителям міста, які шукають роботу, знайти своє місце в місті Суми, працювати на благо економіки, і заробляти, і мати гідну заробітну плату, і мати дохід, і бути рядом зі своєю родиною. В час провідних технологій постійного переформатування бізнес-процесів концерн «Нікма» зумів зайняти свою нішу. За останні 20 років він виріс, сформувався і став брендом, який знають у всьому світі, символом традицій машинобудування, перевірених часом. Єдине бажання, аби сумчани, які прийдуть сюди працювати, могли з гордістю сказати «Я працюю в Україні». Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Сумські залізничники урочисто відзначили 140-річчя відкриття руху потягів на дільниці Мерефа-Ворожба. Привітати працівників Сумської дирекції цього дня завітали очільник області, керівництво регіональної філії «Південна залізниця» та артисти філармонії. Протяжний гудок розірвав утрішню тишину і далеким ехом отозвався за околицей міста. На вокзалі зібралось множество людей. Найбільш смілі з'явили бажання покататися на чугунці. Паровоз зашипів і пихтя двинувся з місця, увлікає за собою состав. Так, у 1878 році про рух першого потягу на залізничній станції Суми написали газети. Для залізничників ця дата – відправна точка в історії створення Сумської дирекції Південної залізниці. Нам дуже приємно, що є розповідальність розповідування, що є стабільна робота, для нас це дуже важливо. Тому що фактично залізниця – це одна з найважливіших артерій економіки нашої країни і наших регіонів. І хотілося б вам нічого розповідати, поважати подальші успіхи в роботі, щоб ваша праця цінилася, щоб якість послуг, які вам довели, мешканцям наших областей, вона була ідеально висока. Високо оцінює досягнення своїх працівників і директор регіональної філії «Південна залізниця». Зі сидячих тиран, вони зробили великий свій вклад в розвиття железнодорожного транспорту. Були відкриті ряд локомотивних депозитів, починається паровозна дня. З кожним годом все росла перспектива розвиття. І ви бачите, що з паровозна дня сьогодні проводилася на тепловозна дня. І пройшли сьогодні нові рельсові автобуси на Сумську дирекцію, де є участки, які відкривають дійсні поїздами. І рисами в Томсі. Все це благодаря всім нам, нашій роботі. Найкращі залізничники Сумщини відзначені почесними грамотами за вагомий внесок у розвиток професії та з нагоди 140-річчя відкриття руху на ділянці Мерефа-Ворожба. Микола Сурженко, Володимир Спасьонов, АТВ. У 6-й під час заправки метанового балону вибухнула автівка. Її власник не постраждав, а ось оператора АЗС відправили до лікарні. О 9-й ранку рятувальники «Шостки» виїхали за викликом. На автозаправній станції вибухнула автівка. На газової заправки, на метанової газової заправки «Форсаж»
по адресу Шевченка, 57, произошел взрыв метанового баллона в автомобиле. Вибух не спричинив пожежі, але хвиля зачепила заправника. Пострадал оператор заправки, который находился в непосредственной близости возле автомобиля во время заправки. Що саме спровокувало вибух, з'ясовують правоохоронці. Будуть допрашуватися свідчення, проводиться експертиза, тобто встановлюється причина цього випадку, відповідно, буде надаватися правова оцінка, як кажуть, по закону. Все буде по результатам експертиз. А в Лебедині врятували потопаючого. Надувний човен 46-річного чоловіка почав протікати далеко від берегу. Щоправда, саме плавзасіб допоміг людині посеред озера дочекатися рятувальників. Крики про допомогу почула компанія молодих людей, яка і викликала рятувальників. У спеціальних костюмах та за допомогою надувного човна ті дістались до потопаючого. Постраждалого без свідомості та з переохолодженням доправили до Лебединської районної лікарні. Хворий був обігрітий, надана інтенсивна терапія в повному обсязі, яку він потребував. Хворий прийшов у свідомість і в подальшому категорично відмовився від госпіталізації і у супроводі родичів відправився додому. Святковий концерт для атовців Сумщини. Аби до тих, хто щодня захищає спокій на сході України, завітало свято, з яскравою новорічною програмою приїхали вокалісти обласного центру культури і мистецтв та оркестр управління Нацполіції Сумщини. У святковій залі збираються поліцейські, військові та жителі Донбасу. Саме тут, у Покровську та Селидово, несуть службу працівники поліції, роти особливого призначення Суми. Привітати бійців зі святом завітало керівництво обласного управління Нацполіції Сумщини. Щоб ви додому приїхали здорові, щоб ви додому приїхали щасливі, щоб ви і дітки ваші пишались вами, а ви пишались нашій ненькій Україні. Тут, на фронті, говорять гості, вкрай важливо відчути новорічну атмосферу. Ми живемо в час, коли є величезні випробування для нашої держави, для нашої України. І ці такі культурні заходи, різноманітні, з різних частин України, чи з Сум, чи з Львова, чи з Києва, чи з Донеччини, вони нас об'єднують. Ми стаємо ближчими і ми відчуваємо, що різниць у нас немає, ні мовних, ні регіональних, ні якихось інших. Я їм бажаю миру і повернутися додому, до дітей, до жінок. Дома – це їм як ковток свіжого повітря. Тому ми дуже вдячні організаторам такого свята. Місцеві зізнаються, із сумськими бійцями вже стали однією родиною. Тож всі свята відзначають у дружньому колі. Ваші, ми зрознилися з ними, стали однією сім'єю. Всі праздники, всі свята, ми всі відпочиваємо тут. Ми на площі, ми виїжджаємо до них туди в гарнізон. Коли до нас приїжджають такі артисти, це потрібно нам. Потрібно для душі, для миру, для того, що ми знаємо, що ми не єдині в Україні, що ми всі в місті. Самі ж поліцейські говорять, коли є така підтримка, сил та наснаги стає більше. І не лише у зоні бойових дій, а й у творчості. Разом із сумськими артистами привітати побратимів музичним подарунком вирішили і самі бійці. Такі заходи, як цей захід, дуже сподобався, нашим хлопцям сподобався. Вони дуже потрібні у цих місцях в зоні проведення АТО для того, щоб підвищити дух моральний бійців. Ну і людям теж сподобалося дуже. Керівництво обласного управління Нацполіції Сумщини ознайомилося зі станом матеріально-технічного забезпечення, соціально-побутовими умовами, у яких живуть і несуть службу бійці, і передало хлопцям спецпідрозділу Суми медикаменти та продукти харчування. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ.
шалений драйв, забиті м'ячі та солодкий присмак перемоги. Усе це відчули учасниці обласного відкритого різдвяного турніру з футзалу. Його провела аграрна партія спільно з Федерацією футболу Сумської області та Асоціацією розвитку жіночого футболу. Позмагатися за спортивний трофей до Сум приїхали дівочі команди з Тростянця, Путивлю, Конотопу, Краснопілля, Сумського району та дві з Луганської області. Кому врешті посміхнулася фортуна – в нашому наступному репортажі. Жіночий футбол значно емоційніший за чоловічий. І справді, на футзальному майданчику гаряче і без опалення. У матчі за третє місце стосунки між собою з'ясовують Краснопільський Явір та Луганочка 2. Ті, хто на лаві запасних, активно підтримують свою команду. У перерві між матчами слово бере тренер. Когда боится мяч, не надо ждать, а бегать туда-сюда, право-влево, бегать. Качайте, раскачивайте. Для дівчат у чорно-білій формі різдвяний турнір – гарна нагода відточити свою майстерність. З початком воєнних дій на українському сході луганчанки переїхали до Сєвєродонецька, де живуть, тренуються і навчаються. У Сумах базується команда старших дівчат «Луганочка-1», яка продовжує виступати серед команд першої ліги. Для неї турнір – початок підготовки до нового сезону. Результат – 5-4 місця, які здобули у Сумах команди з Луганську, ані дівчата, ані тренера жодним чином не засмучують. Мы ехали сюда для того, чтобы побеждать. Так сложилось, что мы заняли 5-е место. Ну, я думаю, у нас все впереди. В Сумах уже который раз, и как всегда, хорошо, все нормально, все отлично. Футбол – это такая вещь, где поражения с победами чередуются. Сегодня вот вышли, отыграли как часы, 9 голов забили, в свое удовольствие поиграли. Очень хороший турнир получился, очень хорошие соперники. Мы получили очень хорошую игровую практику, поэтому, я думаю, турнир удался на 100% именно для нас. Із Миколою Нікішиним голова Сумської обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко познайомився у соціальних мережах. Саме тоді, говорить, і виникла ідея запросити до Сум Луганочку. Але на цьому партійці аграрії зупинятися не збираються і навіть мають наміри розширювати географію команд учасниць турніру. В настоящее время у нас очень много сильных есть игроков в женском футболе. И нужна площадка для того, чтобы дети больше тренировались, больше развивали свое мастерство. С этого года этот турнир рождественский станет традиционным. И на следующий год мы постараемся вывести его на всеукраинский уровень, чтобы пригласить как можно больше команд. Сегодня открылись очень яркие личности. Получается, у нас есть звезды женского футбола будущее. Турнир он сделан для того, чтобы дети потренировались, наигрались, получили удовольствие. Я надеюсь, что при всех, кто помогает этому турниру, и вообще женскому футболу направлению, то есть будет развитие очень большое, стремительное. Залы есть, где США много. За трофеї різдвяного турніру 8-10 січня вели боротьбу 8 команд. У фіналі зустрічаються гравчині Сумського району, а також вихованки конотопської ДЮСШ Маміашвілі. Як і луганочка, конотопчанки постійно грають у вищому дивізіоні в чемпіонатах України. Тож не дивно, що саме вони ведуть боротьбу за золото. Щодо Сумського району, то їхній вихід у фінал став сенсацією різдвяного турніру, адже команду зібрали напередодні змагань, відтак для дівчат гра у такому складі була дебютом. Фінальний матч видався напрочуд цікавим. За 4 хвилини до його завершення Сумський район відіграє м'яч із меншого відриву рахунку, але ненадовго. Конотопчанки демонструють жагу до перемоги, яка втілюється у забиті м'ячі. Ми довго тренувалися, щоб виграти цей турнір. Емоції зашкалюють, я вам так скажу. Побіждають сильніші. Вот. Мы дело в том, что тренируемся, работаем, и у нас есть игровая практика, мы участвуем в чемпионате Украины с футзалу. Это, знаете, как вот такая душина приятная, эмоциональная. По завершенню турніру – церемонія нагородження. За 3 дні – 14 забитих м'ячів. Найрезультативнішим бомбардиром турніру стає Оксана Жбанова, котра хоч і грає за Луганочку, але родом із нашого Краснопілля. На самом деле, я первый раз, если так честно говорю, первый раз такое, что я забила больше всех мячей. А Суми для меня на самом деле фартовый город. Вот что я хочу вам сказать. Фартовим, а головне гостинним, говорять організатори, Суми стають і для решти учасниць. ДЮСШ Сумського району, Тростянець, Путивль, Конотоп, Краснопілля, збірна Сумщини і дві луганських команди. Всі без винятку отримують подарунки від аграрної партії.
Найважливіше у таких турнірах – можливість відчути командний дух, адже саме тут, на різдвяному турнірі, формуються справжні дружні стосунки між дитячо-юнацькими спортшколами всієї України. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.